Здоровенькі були, шановні глядачі. Цього зимового морозного дня оголошую результати конкурсу «Відео від глядачів» на моєму каналі. Але спочатку я хочу подякувати кожному, хто надіслав відеогляд на мій телефон. Ми з Сашком зробили величезний фільм, який знадобиться і новачкам, що придбали мотоблок або хочуть власноруч зробити міні-трактор, мототрактор, де вони зможуть і підкреслити інформацію для себе. Тож хочу подякувати кожному, хто надіслав відеогляд. Ваші відео не перевершені. В цьому конкурсі кожному глядачу я надав змогу прокоментувати, висловити свою думку та підтримати відео під тим номером, яке йому сподобалось. Поставити вподобайку саме під тим номером, під тим відео, яке припало до душі. Та, мабуть, деякі учасники все ж таки попросили свого друга або декілька друзів, а може ціле сусіднє село або містечко підтримати його. Ну, умови є умови. Сказав, що глядачі підтримують, значить глядачі. Тож саме глядачі і обрали переможців нашого конкурсу. Ми не очікували отримати стільки коментарів, стільки вподобайок. Рахував сам, втомився, попросив Сашка. Рахували вдвох, збивалося, попросили Сергія. Рахували втрьох. Рахували кількість коментарів плюс кількість вподобайок. Об'єднали докупи і вийшов переможець першого, другого та третього місця. Третє місце. Подарунок надав український виробник, компанія ЧП Крючков, що знаходиться у місті Полтава. Третє місце. У нас номер відео 81. Більше 140 вподобайок та коментарів. Вподобайок та коментарів. Ну, наступний розіграш. Точно буду тягнути жеребкування для того, щоб не витрачати по декілька годин, підраховуючи коментарі та вподобайки. Повертаємось до переможця другого місця. Друге місце займає відео номер 33. Більше 195 вподобайок та коментарів. Ну, хто ж перше, зараз дізнаємось. А перше місце плуг від магазину «Планета Залізяка» отримує переможець відео, яке має номер, доленосний номер, 20. Зібрало це відео більше 300 вподобайок та коментарів разом. Тож, шановні переможці, чекаю на вашу адресу мені на Viber, щоб я вам надіслав ці чудові подарунки до Нового року. Але це ще не все. Особисто від себе. Хочу додати ще один подарунок, ще один приз. Пану Роману, відео номер 5. Ну, дуже часто його згадували в коментарях, душевно згадували, кажучи, що ця людина дійсно працьовита і дійсно має золоті руки. Тож, пан Роман, відео номер 5. Надішліть, будь ласка, адресу, куди надіслати ваш подарунок. Подарунок душевних симпатій від глядачів.